Восьмеро спостерігачів військової місії ОБСЄ і досі перебувають в полоні у сепаратистів у Слов'янську. Їх утримують у підвалі штабу терористів, стверджують у Службі безпеки України. Серед них є людина, яка потребує термінової медичної допомоги. Самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов не приховує того, що свої дії і дії заручників узгоджено з російською стороною. Серед полонених, нагадаю, 4 представники ФРН і по одному із Швеції, Данії, Польщі та Чехії. А ще 5 представників Генштабу Збройних сил України. Вони супроводжували іноземців. І ось що напередодні сказав Пономарьов щодо цієї ситуації. Были задержаны кадровые офицеры разведки. Значит, как мы считаем, миссия ОБСЕ не предполагает участие военных, которые могут, как говорится, беспрепятственно проезжать на нашу территорию. Як стало відомо, звільнити своїх колег до Слов'янська вирушила спецгрупа представників ОБСЄ. Вони мають намір почати перемовини із сепаратистами.